Це програма «Діалог». Сьогодні ми на площі Фонтанії у Виноградові і за нашим столиком народний депутат України Іван Бучко. Добрий день, Іван Іванович. 5 липня на завершенні сесії Верховної Ради спікер парламенту Володимир Рибак оголосив про створення міжфракційної депутатської групи, яку ви очолюєте. Що спонукало до створення цієї депутатської групи, які завдання перед нею, який склад, власне, розкажіть детальніше. У Верховній Раді сформовані більшість груп, це обласні, такі групи, які представляють парламентарії. Здебільшості ці групи входять депутати різних партій, різних фракцій. Так і в Закарпатську війшло 9 депутатів з різних політичних сил. В загальному у нас закарпатців є 11 представлено. Такого ще не було для Закарпаття, не відбувалося ні разу, щоб така кількість народних обранців представляла парламент. Основне завдання – це соціально-економічний розвиток Закарпаття. Всі депутати йшли зі своїми гаслами відповідними. Я думаю, вони всі дбають над тим, щоб Закарпаття процвітало і щоб тут було комфортно проживати всім мешканцям Закарпаття. Це вас об'єднує, я так розумію. І це основний фактор. Над цим будемо працювати. Я думаю, якщо нам вдасться дещо зробити, а один все-таки нехай буде представник любої команди народний депутат, він не зможе зробити так, як коли буде чоловік 9. Хоча зараз група в нас відкрита ще, виявив бажання представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який закріплений Закарпатською областю, це Черняк. Я думаю, найближчим часом він також буде прийняти нашу групу і буде також працювати для розвитку Закарпаття. Я так знаю, що не всі закарпатці депутати увійшли до цієї групи. Зокрема, із прізвищ Балох я там не бачив. Чому? Ну, поки що не уступили. Наша група відкрита. Я думаю, буде в них бажання, вони уступлять. До нас виявив бажання вступити в групу Дейч. Це колишній голова парламенту Криму. Він самороженець із Сігета. Також вступив у групу вже Попеску, який є представником нацменшин румунів в Закарпатті. І хоча він родом із Чернівців, але виявив бажання, ми його прийняли в нашу групу. Я є головою, співголовою є Валерій Пацкан в цій групі. Зрозуміло. Як ви розцінюєте роботу парламенту і власну депутатську діяльність за цей період, що минув після виборів? Ну, я думаю, ви бачили, що за останні 3 місяці практично Верховна Рада була заблокована, вона погано працювала. Якщо брати останню неділю, то нам вдалося прийняти 30 законопроєктів і більше 50 постанов Верховної Ради. За той же період, піврічний, коли була заблокована Верховна Рада, ми прийняли 38 законопроєктів і не пам'ятаю вже скільки постанов Верховної Ради. Я думаю, це не той результат, який очікували від нас виборці. Маю надію, що осінню цей показник покращиться. Основним, я рахую зараз за цей період, що було прийнято, це процеси євроінтеграції, це спрощення візового режиму, а також той пакет документів, який надає нам можливість зблизитися з Євросоюзом. Ну, а якщо говорити про вашу депутатську діяльність, якісь законопроекти ви вже подавали? Ну, мною подані зміни в законопроект. Перший – це що стосується сільського туризму, адже він був прийнятий у 2003 році. І що цікаво, що його віднесли в закон про АПК, тобто закон про ведення особистого селянського господарства. При тому, що він має відношення до туризму. Селянин, який має своє дворогосподарство, має право займатися там вирощуванням фруктів, овочів. Тваринництво входить в цей блок, а також внесли сільський туризм. Ми зараз це хочемо упорядочити, щоб відповідні були норми відрегульовані, які зараз не співпадають. Ну і, скоріш за все, залишиться в цьому вже він законі, щоб його не міняти, не відносити до туризму, що
практично облегшує працювати самим селянам у цьому напрямку. Отже, ви більше займаєтесь питаннями туризму, рекреації, оздоровлення. От як керівник парламентського підкомітету з цих питань, як ви вважаєте, що заважає, що гальмує процес розвитку туризму, рекреації, зокрема в Україні і в нас на Закарпатті? Ну, тут багато є складових. В загальному я рахую пріоритет однозначно Закарпаття – це розвиток туризму, це наша фішка, можна так сказати, тому її треба розвивати. Основною проблемою це є інфраструктура. За дороги я вже не хочу говорити, що це є болюча тема не тільки в туризму, а в цих усіх отраслях нашого суспільного життя. Інформаційний блок у нас гальмує. Зараз також один із законопроєктів виноситься на найближче засідання комітету. Я буду доповідати по ньому. Якщо брати в загальному Закарпаття, то у нас є створені три інформаційні центри, які працюють. Це місто Ужгород, Берегово і Мукачево. Що цікаво, що в місті Виноградові такого немає. Над цим працюємо, думаю, найближчим часом він буде відкритий. В Україні також багато цих центрів не працює. Один позитив, що як за туристичну країну за нас дізналися, дякуючи Євро-2012. І це досить непоганий імідж створило для українців і дало додаткове надходження туристів. А в цій галузі в загальному треба ще багато працювати. Тут також нашу сферу треба готувати по обслуговуванню. Тут ми хромаємо, відстаємо. Ну і думаю, також знання мов, що є пріоритетом, думаю, для Закарпаття. Хоча, якщо брати в загальному порівняно з Україною, то Закарпаття в цьому плані трошки вище стоїть. Крім російської, нас знають і угорську, і румунську частково, і інші мови, словацькі також, що легко можуть спілкуватися. І я думаю, це також є позитивом для Закарпаття, що більше можуть бути відкриті ворота і двері для всіх напрямків розвитку бізнесу в цій галузі. А чи є перспективи у Виноградова і в цілому нашого району у галузі туризму? Ну, я вже наголосив, що у нас навіть немає свого інформаційного центру. Взагалі тут питання і до певних владних структур, які є у місті Виноградові, адже є відповідні карти. Якщо брати 5 маршрутів основних, це винний, сирний маршрут, пішохідний, велосипедний. І п'ятий – це відвідування замків маршрут, то з цих 5 тільки один у нас в закарпатській карті знаходиться. Це замковий маршрут, де в переліку стоїть замок Канків. Зараз працюється над тим питанням, над велодоріжкою. Я думаю, ви вже знаєте, що її відкрито. Із увілку в сторону Дякова буде йти мені здається, Оклигеть завершення цієї велодоріжки має відбутися. Але її поки що в карту не внесено. Винний шлях також не внесений, що я рахую негативно, тому що само слово, сам Бог велів, Виноградово повинно бути центром цього напрямку. Але нас там немає. Тут треба також і владі працювати, і фермерам, виноробам, щоб ця галузь у нас почала розвиватися. Що стосується загального туризму, то я вже наголошую, от є у нас замок Канків, Няблюцький замок, це у Королеві, і відповідно стоянка первісних людей, яка є також у урочищі Королева. От ці перлини такі, як ця стоянка, яка взагалі аналогу в Україні немає, от над цим проєктом треба працювати. Ну, я на наступний рік планую внести пропозицію щодо реконструкції нашого замку Канків – це, в першу чергу, інфраструктура, це благоустрій, що є досить важливо, а також один із блоків – це реставрація каплички тієї, що є. Ну і форма газдування, я б хотів, щоб тут виступала міська рада. Це є досить важливо, тому що зараз відповідає за це відділ культури і спадщини, як облдержадміністрації, так і райдержадміністрації. Всі ми знаємо, що культура і спорт за кінцевим принципом фінансується, і в них постійно не вистачає коштів.
А така перлина, як Канків, це для міської ради, я думаю, це пріоритет. Тут і надходження від туристичного збору можуть бути, і інші напрямки, які дадуть можливість розвиватися місту. І тому моє бачення, що цим напрямком також повинна інтенсивно зайнятися міська влада. Але у ЗМІ вже почали говорити стосовно цього, що нібито ви чи хтось інший хоче прибирати до рук цей замок. Наскільки цікавий він у комерційному відношенні? Ну, комерційному відношенню взагалі не представляє ніякий інтерес, тому що там треба велике капіталовкладення. Я думаю, в Виноградові немає таких інвесторів, які б могли в цей замок вкласти кошти, і він приваблював їх. Хоча на останньому засіданні виїзному комітету ми мали зустріч із польськими колегами, вони приводили приклади європейські. У них відповідні замки і руїни замків віддають використання за символічно 1 гривню, так би сказати, без права зміни цільового призначення. І що цікаво, що кажуть, що хто взяв, не дуже спішать брати ще один замок, тому що це досить важкий бізнес-проєкт, ним треба займатися і вкладати великі кошти. Я думаю, що якщо в перспективі, щоб вони не руйнувалися, Україна теж може стати на цей шлях, цивілізований європейський. Інше питання, що його не мають право продати, щоб вона стала чиюсь власністю, вона має бути власністю громади, але приводити його в порядок і відповідні форми керування цим об'єктом повинні відбуватися, а не так, як він їх зараз нікому не потрібний, заростає чагарниками і тому подібне. І проводиться руйнація, тому що і багато людей, хто там знаходиться, десь відповідно зловживаючи алкоголем, то ми бачили на прикладі, починають руйнувати мури кам'яні. І ми розуміємо, що за десятиліття його можна потихеньку зруйнувати. Що колись воно було і зруйновано, зараз ми бачили, в якому стані знаходяться земельні ділянки цього замку. Також тут є питання, що як їх роздали, право власності, тут треба ще буде розбиратися. Тобто там цілий пакет таких проблем, які треба буде поетапно вирішувати. Під час передвиборної кампанії багато кандидатів, у тому числі, до речі, і ви, обіцяли, що будуть зроблені нормальні дороги і в Україні, і в Закарпатті, і в нас на Виноградівщині. Так от, коли настане той час, що ми дійсно будемо мати нормальні дороги, і чи взагалі вони такі будуть? Ну, цього року на останньому засіданні Ради регіонів президент оголосив, що 2014 рік – це буде роком будівництва, реконструкції доріг. Наскільки я володію інформацією, біля 50 мільярдів готується як державних гарантій, так біля 12 мільярдів інвестицій, які додатково хочуть вкласти у цю галузь. То, що в якому стані дороги у нас знаходяться, я думаю, всі бачать, всі знають, адже більшість доріг будувалося це 70-80 роки, вони мають свій знос, деякі дороги мають 30 років, а загальні дороги, які в нас знаходяться, я не говорю за державні, мають 10 років гарантії. Вони мають вже 3 терміни знос. Фактично за останні роки їх тільки латали. Тут потрібні серйозні досить кошти. Для Закарпаття ця сума виражається у 3 мільярдах. Для прикладу, це весь бюджет Закарпатської області на рік. Якщо за останні там 10 років цю галузь виділяють від 60 до 90 мільйонів, то ви розумієте, де та як досягти тієї цифри 3 мільярди. А це цифра, яка потрібна для того, щоб відреконструювати, відновити покриття те, яке є на території Закарпатської області. Взагалі в Україні потребує більше 500 мільярдів. Ми розуміємо, що таких коштів відразу не буде, але я думаю, найближчим часом влада повинна це зрозуміти і цим шляхом повинні йти. Я знаю про те, що ви серйозно зайнялися проєктом будівництва автобану у Закарпатті. Ну, це взагалі цікавий проєкт. Його виношували 5 років. 5 років воно практично стоїть на полці. Угорська сторона
Ми знаємо, що вже підтягує автобан до вашого шномення зі сторони Угорщини, з Будапешта. Цього року, до кінця року, вони хочуть ввести ще одну ділянку М3. Ну, наступного року вони мають підійти до вашого шномення. І звідти фактично відходять дві гілки, два напрямки. Один – в сторону Загоня, а другий – в сторону Лужанки. Біля Лужанки він повинен проходити село Дейда. Це проєкт досить масштабний. Дорога буде називатися М6. Для будівництва його потрібні великі кошти. Тут вже працює і держава, і інші зацікавлені особи, в тому числі і народні депутати, щодо пошуку серйозного інвестора. Адже ця ділянка повинна бути платною, вона повинна з'єднуватися з М3 в Угорщині. Це практично п'ятий коридор південний, який рахується Рим-Київ. Думаю, що його років 10 повинні будуть будувати, як щонайменш. Тому що, беручи до уваги ту навіть Хорватію, то вони будують вже 13 років свій автобан, який починається від півночі зі сторони Угорщини до самого Дубровника, який практично стоїть вже зараз на завершенні. Ну, вони його почали будувати в 99-му році. От і рахуйте, 14 років вони вже його будують. Цей проєкт, що по території Закарпаття складає 108 кілометрів, 40% його будівництва – це підвісні мости, а також тунелі, що також удорожає цей проєкт. Для Виноградова, я рахую, це позитив. Одна частина зможе їздити в сторону Берегова, а інша, де він буде пересікатися, це між Пістреловим і Доробратовим на ділянці Мукачево-Рогатин, що також дасть нам можливість приєднуватися. Я рахую, що це досить великий був позитив для розвитку, тому що за статистикою 40-50 кілометрів в зоні автобана починає розвиватися інфраструктура. А цей автобан фактично проходить посередині Закарпатської області. Це нова ділянка, взагалі, яка не поєднана ні з однією дорогою. Тут ще будуть також виникати земельні питання, я думаю. Досить важливо і проблематично, що є на даному часі. Ну, я думаю, ми повинні піти тим же європейським шляхом і цю дорогу відбудувати, ну, і почати будувати хоча б найближчим, там, 2015 році якісь перші рухи почати, тому що, як я вже казав, такі об'єкти будуються не один і не два роки. Зрозуміло. Давайте перейдемо трошки до іншої теми від доріг. Ви, очевидно, займаєтеся і безпосередніми якимись питаннями у своєму окрузі, окрім Канкова, про який ви вже сказали. Які ще проекти будуть втілюватися або вже розпочали працювати у цей період? Ну, цей період вже почали підготовчі роботи будівництва у 4-й школі. Це багатофункціонального спортивного майданчика, який повинен цього року бути збудований. Я вже говорю повинен, тому що все може бути в цьому житті, але роботи вже розпочаті. Також готуються виділяться кошти на будівництво двох дитячих садочків – це Дюла і Вербовець. В проєкті цього року Ферташоломаш, відкриття садочка. Найближчим часом буде виділено кошти на дитячий садочок в Дротинці, який зупинив своє будівництво. Ну і багато проєктів є по школах, спортивні майданчики також є в деяких населених пунктах. Є також у проєкті Королівська мистецька школа, яка потребує реконструкції. Також стосується хижі, клуб, будинок культури, який також потребує додаткових виділень коштів. Ну, таких у нас проєктів багато. П'ятий садочок, місто Виноградів. І Винички. Винничка то взагалі це туристичний об'єкт наш, я рахую, він приваблює туристів, ми бачимо великий поток. Думаю, цього року нам вдасться разом з міською радою, з державного, з міського бюджету, а також підприємці, які
там мають свій бізнес, зробити асфальтування цієї ділянки дороги, що також дасть можливість додаткового надходження до бюджету міського. Іван Іванович, нещодавно всю Україну сколихнули події у Врадіївці. От як людина, як державний діяч, як ви вважаєте, власне, яке ваше ставлення до цих подій? Ну, тут я повністю підтримую людей, які виступили проти цього негатива. Інше питання, що ці процеси відбувалися не тільки зараз, вони відбувалися, думаю, десятиліттями. Тут треба однозначно проводити реформування міліції, адже це ганебні випадки. Це завдячуючи там журналістам це питання піднялося на такий рівень. Думаю, президент і міністр внутрішніх справ приймуть рішення відповідне по цьому випадку. Але основне, я кажу, що тут повинно проходити реформування самої структури, тому що такому вигляді, якому ми зараз бачили це на Миколаївщині, міліція втрачає свій імідж. І останні соціологічні дослідження, які показують, що 1% довіри до міліції – це той показник, до якого треба задуматися всім, як і правоохоронцям, так і владі. Чому така низька довіра? Адже не може міліція функціонувати при цій системі, при якій народ не довіряє їй. І тут повинні відбутися кардинальні реформування в цій галузі. І ще одне запитання до вас такого плану. От позбавлення Павла Балоги і Домбровського мандатів депутата через суди і наступні вибори у Хуському виборчому окрузі, як ви вважаєте, це позитив чи негатив все-таки? Ну, я не можу тут оцінювати. Я рахую, що це негатив. У якому плані? Негатив взагалі і по тих 5 виборчих округах, де не відбулися вибори. Ці 2 додаткові виборчі округи, які ми зараз обговорюємо, це де депутатом були визнані Домбровський і Балога, вони практично мали такі ж самі мати наслідки, як по цих 5. На цих виборчих округах не повинні були визначатися переможці, тому що судові процеси з самого початку вже тривали. Їх визнали, якийсь період був ще задіяний судовий процес, і в кінці кінців закінчилося тим, що і по тих 5 округах. Зараз, я думаю, відбудуться найближчим часом перевибори. Ну, якщо Верховна Рада прийме відповідні постанови в вересні, то вибори відбудуться десь у грудні по тих 5 округах, а по цих 2 буде приймати ЦВК. Я думаю, також вони відбудуться у грудні. Ну, мало того, я думаю, тут і європейська спільнота вимагає від України по цих виборчих округах провести перевибори, і щоб були визначені переможці. Ну і останнє. Зараз літо, і депутати, і багато людей зараз на відпочинку, як і ви, до речі. От де плануєте провести свій літній відпочинок? І чи вистачить вам депутатських коштів на оздоровлення? Ну, відпочинок я планую провести вдома в Закарпатті. Мабуть, на початку серпня поїдемо відпочивати у Хорватію з сім'єю, як вже в черговий раз на протязі 10 років їздимо туди. Ну, а щодо оздоровлення, я, в принципі, взяв ці кошти, що отримують депутати, і, в принципі, я їх направив 6 дітям, які потребують оздоровлення і лікування. Я їх відправив цим, як я вже казав, малозабезпеченим сім'ям, які потребують цього. Ну що ж, дякую вам, що знайшли можливість зустрітися з нами. А глядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми «Діалог» був народний депутат України Іван Буско. На все добре.